Завідувач Тернопільського дитсадка номер 14 Ориса Мухорук показала нам меню, яке було в садочку 7 березня. Серед страв – манна каша, батон з маслом, суп з галушками, голубці, сирний пудинг. Також демонструє список підприємців, які постачають продукти і накладні. Так зараз виглядає група, яку відвідують діти, в яких діагностували ротовірусну інфекцію. Наразі вона закрита на карантин на невизначений термін. За словами Орисі Мухорук, 7 березня були присутні 14 із 31 дитини. Скарг на самопочуття не було. Сказати, що в чомусь були винні ми, значить, я не можу сказати, бо в садочку працюють дійсно люди порядні, люди відповідальні, садочок чистий. Продукти харчування, які ми отримуємо на кухні, ми отримуємо тільки від підприємців, які виграли тендерні пропозиції. Всі продукти і продукти харчування ми садочок отримуємо тільки із сертифікатами якості. Привозиться щоденно, привозиться постійно, зберігається тільки у холодильниках і в холодильних камерах. Мають свій гатунок. Група в даний момент закрита, знаходиться на карантинному, скажімо так, обстеженні. Проводиться дезінфекція, перепрошую. Доки буде група закрита, значить, це нам вже повідомлять лікарі і Державна продспоживслужба.